Вітаю! В ефірі новини «На часі». Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Про ситуацію на Запорізькому напрямку розповів нашим журналістам український військовий аналітик Олег Жданов. Деталі – далі. В Запоріжжі презентували освітній проєкт «Прозора школа», що реалізовує Офіс доброчесності Національної агенції запобігання корупції. Яка мета проєкту – дивіться у випуску. Цвітіння буску, каштану та груші радували запоріжців жовтні. Чому восени квітнуть рослини, дізнавались наші журналісти. Впродовж доби окупанти завдали 287 ударів по 9 населених пунктах Запорізької області. В результаті ворожих обстрілів виникла пожежа в Пологівському районі. В селищі Преображенка надзвичайники ліквідували загоряння 2 одноповерхових господарчих споруд на загальній площі 20 квадратних метрів. Загалом надійшло 16 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Війська РФ здійснили 8 авіаційних ударів по Таврійському, Юрківці, Малій Токмачці. 153 БПЛА різної модифікації атакували Лобкове, Гуляйполе, Новоандріївку, Новоданилівку, Роботине, Малу Токмачку та Малинівку. 3 обстріли з РСЗВ накрили Малу Токмачку та Роботине. 123 артобстріли завдано по території Лобкового, Гуляйполя, Новоандріївки, Новоданилівки, Роботиного, Малої Токмачки. Дрони «Камікадзе» атакували порт тимчасово окупованого Бердянська Запорізької області. За інформацією російських пропагандистів, пошкоджено мінімум один корабель та підстанцію на території. На Оріхівському напрямку окупанти двічі атакували поблизу Новоданилівки, отримали відсіч та зазнали втрат. На цьому відео українські штурмовики Су-25 завдають ударів по російських позиціях на Запорізькому напрямку. Ворог не припиняє ракетний терор. Ввечері російські терористи здійснили ракетний удар по Одещині. Уламками пошкоджено пожежну частину міста. Є постраждалі. Два рятувальники пожежної частини, які бігли в укриття після оголошення повітряної тривоги, отримали поранення. Зараз чоловіки у лікарні. Їм надається вся необхідна допомога. Пошкоджень зазнали пожежні автівки та споруда пожежної частини. Били окупанти і по Харківщині. Цього разу кабами атакували околиці міста та Дергачі. Є влучання в приватні будинки та цивільне підприємство. Ще поцілили в приватне підприємство. Внаслідок обстрілу Харкова пошкоджено приватний будинок та 3 легкові автомобілі. Постраждали чоловік 37 років та жінка 49 років. У місті Дергачі внаслідок обстрілу горів дах двоповерхової будівлі. Постраждали 3 людини. Ввечері 31 жовтня внаслідок падіння уламків російських безпілотників сталися пожежі в житловій забудові Полтави. Підрозділи ДСНС врятували 2 постраждалих мешканців. У ліквідації наслідків обстрілу задіяно понад 50 співробітників особового складу ДСНС та 14 одиниць техніки. Ворожими безпілотниками завдали ударів по цивільній інфраструктурі. У результаті пошкоджено 3 житлові будинки та господарчу споруду. 2 людей рятувальники дістали з палаючого будинку. Обійшлося без загиблих. Напруженою ситуація залишається на турецькому напрямку. Впродовж доби ворог здійснив 3 атаки неподалік Турецька. Боєць з окремої штурмової бригади «Людь» показав, як під ворожими обстрілами дістається через руїна будинків до своєї позиції.
У Запоріжжі презентували освітній проєкт «Прозора школа», що реалізовує Офіс доброчасності Національної агенції запобігання корупції. В рамках проєкту в Україні створено 15 хабів доброчасності в 12 регіонах. В Запоріжжі також протягом 2 років успішно функціонує такий осередок. Тут допомагають українським навчальним закладам якісно трансформувати освітнє середовище і запроваджувати навчання з антикорупції і доброчесності. Детальніше про проєкт в сюжеті Ольги Ларіонової. Як просто пояснити важливість доброчесності? Як зробити цю тему наскрізною в освітньому процесі? Під час презентації проєкту «Прозора школа» педагоги ділилися з колегами своїми ідеями та пропозиціями. Методологію розробив Київський офіс доброчесності Національної агенції запобігання корупції і запропонував українським освітянам курс з 12 кроків. Він має сформувати у вчителів поняття доброчесності, антикорупційного підходу у будь-якій діяльності, а також пропонує методи реалізації принципів відкритості і прозорості в освітньому процесі. Для мене прозорість – це відкритість, це доступність, це зрозумілість, обґрунтованість. Але в першу чергу наслідком прозорості завжди є довір. Це фундамент для закладання стратегії життя. І якщо дитині в школі зрозуміло, як відбуваються процеси, якщо батькам зрозуміло, чому в школі приймаються ті чи інші рішення, якщо батьківським комітетам і вчителям зрозуміло, куди розподіляються ресурси і чому саме такий пріоритет, то у людей це породжує довіру. Саме через такі чесноти, через такі цінності ми з вами спільно прийдемо до того, що доброчесність буде стилем життя, сталою нормою кожної людини, кожного українця. І ми з вами маємо величезну таку місію і можливість цю цінність, ці чесноти прищеплювати дітям, починаючи із шкільного віку. В Запоріжжі у всеукраїнському проєкті «Прозора школа» першим взяв участь колектив міської гімназії номер 17. Він увійшов до числа 15 українських шкіл учасників пілотного проєкту. У листопаді 2022 року педагоги утворили хаб доброчесності і почали ділитися своїм успішним досвідом із іншими навчальними закладами міста. Згодом, крім запорізьких, осередок об'єднав і школи із різних міст України. У 23-24 році ми вже залучили ще більше закладів Запоріжжя на початку навчального року, а навесні до нас долучилися заклади із Харкова і Полтавщина. А це вже третя зараз хвиля починається прозорої школи, і у нас вже плюс 30 закладів і Запоріжжя, і Сумщини, знов-таки Полтавщини, Київщини. Сьогодні запорізький хаб доброчесності найбільш потужний в Україні. Хаб доброчесності – це таке об'єднання, де ми так збираємось і просто ділимось досвідом, як краще втілювати, які результати дає, які форми є вдалими, що дає впровадження прозорої школи кожному навчальному закладу. Вся наша команда вважає, що всі наші діти заслуговують жити у світі, там, де кожна людина вчиняє правильно навіть тоді, коли її ніхто не бачить. А педагоги шкіл, що вже співпрацюють із запорізьким хабом, поділились із колегами досвідом, як трансформують освітній простір. Це, зокрема, й уроки доброчесності для учнів початкових та середніх класів, спеціальний антикорупційний курс для старшокласників, а також підбірка тематичних ігор для позаурочного часу. Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал МТМ. Отримати навички соціалізації, а також пройти курс фізичного та психологічного відновлення. Це можна зробити на базі відділення комплексної реабілітації дітей з інвалідністю Вознесенівського району. Там працюють фахівці, що скоригують індивідуальний план згідно з потребами дитини. А як проходять заняття, бачила наша Єлизавета Швайко. Нині відділення комплексної реабілітації дітей з інвалідністю Вознесенівського району відвідують більш ніж півсотні дітей віком від 2 до 18 років. Тут вони проходять курс психолого-педагогічної, соціально-побутової і фізичної реабілітації. Ми займаємося фізичними вправами, які націлені на відновлення різних функцій та систем організму. Здебільшого це вправи на
профілактику плоскостопія, на профілактику сколіотичних захворювань, вправи на координацію рухів. Стараюсь я поставити так заняття, щоб дітям було цікаво, щоб це було не одноманітно, а різноманітнити різними руханками, музичним супроводом, наприклад, різними естафетами, іграми. На базі відділення також працюють вчитель-логопед, музичний керівник, соціальний педагог і вчитель-дефектолог. Мета моєї роботи заключається в тому, щоб коригувати порушення дитини шляхом розвитку її пізнавальної активності, комунікативних навичок, когнітивних процесів, а також максимально адаптувати дитину до життя у суспільстві. Тут є фізкультура, музика, є різні ігри, в які грають дуже різні діти. Мені найбільше подобається фізкультура, тому що мені подобається той, який її проводить, і самі рухи усі. У відділенні працюють з дітьми з уже визначеною інвалідністю, тобто з медичним висновком. Це як психічні, так і фізичні відхилення в розвитку. Послуги можуть отримувати діти з будь-якого району міста, а за бажання батьки обирають те відділення, яке їм зручніше відвідувати. Вони збирають пакет документів, йдуть до спеціаліста в УПСЗН, здають цей пакет документів, і так діти до нас потрапляють на реабілітацію. Віковий діапазон дітей, які відвідують наше відділення, від 2 до 18 років. Це дошкільники, школярі, ну і більш такі дорослі діти. Обмежень у кількості курсів реабілітації немає, а план до неї працівники коригують згідно з потребами дитини. Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал МТ. Реабілітація як база для відновлення фізичного та психологічного здоров'я ветеранів. Нині в Україні ще немає єдиних стандартів щодо надання такої допомоги військовослужбовцям, які отримали поранення та потребують відновлення. Саме тому лікарі та експерти з Києва та Запоріжжя зібралися в нашому місті, аби дати старт всеукраїнському обговоренню та виробленню спільної стратегії щодо реабілітації ветеранів війни. Докладніше в наступному сюжеті. Фізична та психологічна реабілітація військових – важливий процес у відновленні здоров'я учасників бойових дій, поранених ветеранів. І він може реалізуватись через різні види діяльності. Зокрема, у Запоріжжі та Кривому Розі вже третій рік поспіль реалізується проєкт срібного призера Олімпійських ігор Дениса Силантьєва «Вільні хвилі». Оздоровчі заняття з плавання мають на меті допомогти нашим захисникам відновитися. Денис Силантьєв з власного досвіду знає про важливість ефективної реабілітації. Я як практик, люди, медики, як ті, хто безпосередньо також приймають участь в лікуванні, в реабілітації ветеранів, щоб вони дали свої поради і свою думку сказали щодо того, як якісніше випрацювати нормативно-правові документи при прийнятті або законів, або постанов Кабінету міністрів, щоб це дійсно працювало і мало максимально ефективний результат для ветеранів, тому що питання реабілітації, воно не закінчиться по закінченню війни. Воно буде ще актуально і важливо багато-багато років після війни. Наразі треба сформулювати єдині стандарти та вимоги до реабілітаційних послуг для ветеранів, кажуть експерти. Наприклад, лікар, який рятує пацієнта та здійснює його відновлення у стаціонарі, не може докладно розписати йому подальшу реабілітацію. Адже після стаціонару військовий їде в інше місто на військово-лікарську комісію. Пацієнт потім повинен повернутися до іншої частини країни, отримати там, пройти ВЛК, та там він буде, йому дадуть відповідь, чи він повертається на фронт, чи він знову там на місяць отримує відпустку. І від цього я, як фахівець, не можу ставити на майбутні цілі йому давати, і, звісно, рекомендації з приводу реабілітації давати. Тому якось це питання хотілося б відкрити та привернути увагу до Запоріжжя, чи можливо проводити ці ВЛК на місці, де вони знаходяться. Крім того, лікарів хвилює і формулювання висновків лікарів ВЛК, які повною мірою не відображають стан здоров'я пацієнта і викликають чимало запитань. Обмежено придатний, так, чи там частково придатний, наскільки він частково придатний, до чого. Хотілося б якось, щоб було прислухання саме до наших рекомендацій, щоб не обмежували пацієнта, що він там частково придатний, і це вже до, ну, тобто, це
більш узагальнено. Тобто, щоб конкретизувати, так? Так, щоб прислухалися до саме наших рекомендацій як фахівців з ерготерапії. До чого він готовий, звісно, і морально, і психологічно, і фізично. На думку експертів, сформовані єдині стандарти щодо відновлення та реабілітації військових повинні враховувати і рекомендації для лікарів ВЛК, а також спиратись на певну нормативно-правову базу. А саме Запоріжжя обрали для старту обговорення та вироблення стандартів через велику кількість успішних проєктів, які діють у місті. Зокрема, захисники, які отримали мінно-вибухові поранення, ампутації під час виконання бойових завдань, мають змогу протезуватися в центрі «Сміливий крок». Та взагалі, прифронтове місто – то в авангарді вирішення практичних питань. Чому Запоріжжя? Чому прифронтове місто? Бо тут багато практики. Це місто, яке потребує великої уваги. І я думаю, кому, як не в місті Запоріжжя, починати розробляти цей документ і зробити перше експертне обговорення. Після Запоріжжя аналогічне експертне обговорення планують провести у Києві, аби залучити ще більше науковців та фахівців. Вже до кінця поточного року вимоги та ініціативи щодо практичної реабілітації ветеранів планують сформулювати у загальний документ та передати його на розгляд до Верховної Ради. Ірина Чернова, Олександр Гоц, телеканал МТМ. Запорізькі поліцейські розшукали шахрайку, яка під приводом зняття порчі привласнила гроші та прикраси пенсіонерки. Також правоохоронці затримали порушника правил дорожнього руху і крадія кабелів. Про це все дивіться в нашому дайджесті. Жителька сусідньої області скористалась добротою та зайшла до квартири довірливої бабусі. Маніпулюючи почуттями, гостя таємно привласнила майно господині та пішла. Правоохоронці оперативно встановили особу зловмисниця, а згодом і її місце знаходження. За скоєне фігурантці загрожує до 5 років ув'язнення. На відео, яке ширилося в соцмережі, водій БМВ на дорозі з двостороннім рухом виїхав на зустрічну смугу. Патрульні розшукали транспортний засіб, встановили особу кермувальника та винесли постанову за порушення правил розташування транспортних засобів на проїжджій частині. Ввечері на даху чоловік побачив підозрілу людину, яка, ймовірно, зрізала кабелі та зателефонував на 102. Патрульні одразу виявили схожого за наданим описом громадянина, а поруч ножиці, металеві трубки та зрізані дроти. На початку вересня Міністерство цифрової трансформації та Міністерство юстиції України запровадили нову послугу в галузі реєстрації шлюбів – одруження онлайн через сервіс «Дія». Революційний сервіс дозволяє одружитися в кілька кліків. Усі подробиці знає Ірина Чернова. Весь процес реєстрації шлюбу онлайн відбувається у застосунку – від подання заяви до одруження. Нова послуга в Дії особливо цінна для військових. Так захисники та захисниці одружуватимуться, навіть перебуваючи на позиціях. Для цього в розділі «Сервіси» виберіть «Шлюб онлайн. Заява про шлюб». Натисніть «Подати заяву». Зробіть запит на дані партнера. Для цього він має відсканувати QR-код через свою Дію або перейти за спеціальним посиланням. Коли ваш партнер підтвердить подання заяви про шлюб, ви отримаєте повідомлення. Перейдіть за ним і натисніть «Продовжити». Виберіть дату та час церемонії. Вкажіть варіант прізвища після реєстрації шлюбу. Виберіть спосіб доставки свідоцтва про шлюб та залиште контактні дані. У кінці залишається підписати заяву діяпідписом та сплатити адмінзбір. У день реєстрації шлюбу ви отримаєте нагадування про старт відеоконференції. Послуга онлайн-шлюб цікава та корисна не тільки для військових. Війна розкидала українців по всьому світові. Навіть перебуваючи у різних країнах, закохані можуть подати заяви та укласти шлюб дистанційно, провівши урочисту онлайн-реєстрацію. Єдиний нюанс – якщо молодята бажатимуть отримати фізичний документ про шлюб, то видають його винятково на території України. Ми спілкувалися з заступником начальника цифрового офісу в Києві. Вони нам підтвердили, що так, на сьогоднішній день за цим проєктом було зареєстровано 680 шлюбів, але заяви з пропозиціями вони навіть не бачать. Цифрове свідоцтво про реєстрацію шлюбу автоматично підтягнеться в дію протягом доби, а фізичний документ можна замовити доставкою Укрпоштою. Можливо, завдяки новій зручній послузі ситуація щодо реєстрації шлюбів в Україні дещо покращиться, адже за роки війни кількість розлучень критично зросла, перевищуючи кількість охочих побратися, свідчить статистика. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Вже 6 листопада на запоріжців чекає справжнє свято сучасної української поезії. До нашого міста на поетичні читання «Меридіан Запоріжжя-2024» завітають відомі літератори Ярина Чорногуз, Ірина Цілик та Юрій Ізрик. Вже другий рік поспіль таке захід в Запоріжжі проводить міжнародна літературна корпорація «Меридіан Черновіц». За словами організаторів, після минулорічних читань, коли зал ледь містив усіх охочих, вони отримали величезну кількість схвальних відгуків, тож і не оминули наше місто своєю увагою. Ми отримали масу схвальних відгуків, де люди писали, що це так важливо, це ковток свіжого повітря, це подія, що єднає, це можливість відвлектися від нагальних страшних речей та настроїв, що це повернення до хоча б на годину до мирного життя, що ми хочемо, не, будь ласка, плануємо. Нуйте нас завжди. І коли ми дали анонс цього року на Одесу тільки, то у нас знову ж таки в коментарях в Фейсбуці і десь приватно запитували, а Миколаїв, а Запоріжжя? Ну, тому ми з задоволенням їздимо, де можемо. Поетичні читання «Меридіан Запоріжжя» – це чудова нагода наживо послухати відомих поетів та поеток, а також поспілкуватися та отримати автографи. Вхід на захід безплатний за попередню реєстрацію, а відбудеться подія в незламному хабі Палаці культури «Орбіта» початок 6 листопада о 17:30. А це така поетична естафета, яку розпочне Ярина Чорногуз, представить свою нову збірку, і після цього можна буде з нею поспілкуватися, підписати книжки. Потім цей міні-марафон поетичний підхопить Ірина Цілик, також почитає вірші, поспілкується з глядачами і завершить його суперзірка сучасної української літератури Юрій Іздрик, якого всі давно чекають. Він також почитає свої вірші, поспілкується з запоріжцями і також можна буде підписати його книжки. Я думаю, що в ці дні, коли листопадова пітьма трішки заповзає в наші душі і сіють якісь такі зневіру, якусь депресивні настрої, оце свято поезії, воно справжнє буде як щеплення від розпачу для запоріжців. І всіх запрошую відвідати і зробити цей укол радості і поетичної наснаги. Нехарактерну поведінку певних видів рослин спостерігала запоріжці в жовтні. Квітли бузок, каштан, груші, слива та інші рослини, що зазвичай зацвітають навесні. Ці аномальні явища у природі відбуваються вже на перший рік, на них впливає багато факторів, а з війною додалися і нові, зазначають науковці. Чому восени квітнуть рослини, дізнавались журналісти МТМ. У селах, розташованих вздовж річища Конки, на подвір'ях цвіте бузок. На прибраних сільськогосподарських угіддях поряд із сухим бадиллям пробивається новий врожай соняшника. А по балках можна побачити, як квітнуть дикі груші і вишняк. У місті ж спостерігають цвітіння каштанів. Рослини переживають стрес і тому демонструють нехарактерну поведінку, поясняють науковці. Співробітники Запорізького ботанічного саду називають дві причини цього явища. Перша і головна – зміна клімату і посушлива погода влітку, а також різкі перепади температур восени. У період спеки вони були у спокою, вони так законсервувалися і начебто до зими приготувалися. А потім, коли вже пішли дощі, попрохолодніше стало, а після цього знову потеплішало, вони виходять квітувати. Знову ті бруньки, які у них були заложені на весну, вони починають квітувати. Навесні бузок буде квітнути? Якщо він квітував восени, то не так рясно. Негативно впливають на рослини і військові дії. Вони так само, як і люди, страждають від війни, зазначає науковиця. Оці викиди після вибухів у повітря, воно забруднюється, і на рослин це теж для них це стрес великий. Листя ж у нас дихає, як ми знаємо. В нього є пори, з якими воно дихає, і через які у нас воно проходить процеси свої, проводить. І якщо забруднюються повністю ці листочки, покриваються такою плівочкою, або, то це теж у нас погіршує процеси, які відбуваються у рослин. А міські каштани вже кілька років поспіль атакують шкідники, і вони захищаються цвітінням.
Коли вони відчувають, що вони дуже погано себе почувають, що вони уражені шкідниками, а у нас це мінуюча міль, це її дуже багато в нашому місті, вони починають квітувати, щоб залишити нащадків собі. Тобто, щоб залишити насіння, щоб розсіятися, і вони відчувають, що вони помирають. Тому вони квітують. Для них це, да, стрес. Тож можна сказати, що деякі рослини заплутались у зміні сезонів і почали квітнути двічі на рік. А між тим, виснажені першим цвітінням, вони мають влітку ретельно підготуватися до зими, щоб відпочити і знову зацвісти навесні, каже пані Ірина. Це період благодатний для них? Це період корисний? Необхідний для них. Щоб вони розвивалися, щоб вони існували, для них потрібен період спокою. Коли у них немає цього вегетаційного періоду, коли вони витрачають багато сил на квітування, на виробку у тих хвойників, шишок, це ж теж потомство лишати. А для них, після того, як вони затратили оце, багато цих сил, цієї енергії, їм потрібно підживитися на осінь і після цього йти у спрячку. Зараз у ботанічному саду цвітуть хризантеми. Двічі на рік розквітає магнолія. Для них такий цикл природній. Інші рослини також не демонструють аномальну поведінку, зауважує пані Ірина. Аби вони не потерпали від спеки, садівники надають їм необхідну кількість вологи і забезпечують комфортний температурний режим. А на Хортиці науковці фіксують цвітіння деяких видів степових рослин. На цій галявинці у північній частині острова в сухій траві квітнуть гвоздика і цикорій. Науковий співробітник заповідника Сергій Василенко пояснює ці явища також погодними умовами. За його словами, рослини переплутали сезони. Два тижні була досить прохолодна погода. Після цієї прохолодної погоди у нас знову теплі дні. І деякі рослини просто переплутали ці холодні дні, холодні тижні з періодом спокою, після якого вони зрозуміли, що треба знову квітнути і давати насіння. Осіннє цвітіння – це теж певним чином певний стрес. Так. І як рослини його переносять, у кого є більш життєвих сил, у кого менше, ну, тут спрогнозувати важко. Тож можна припустити, що восени зацвітають не дуже сильні рослини, які не мають достатнього імунітету для захисту від зовнішніх впливів. Повторне квітнення, воно може виснажувати рослин, оскільки вони запасали свої поживні речовини на наступну весну. А в даному випадку вони витрачають його саме на квітіння, яке все ж таки може і не дати результату, а саме може не дати плодів. Втім, осіннє цвітіння рослин не носить масовий характер. Поодинокі квіточки не впливають на закони довкілля, кажуть науковці. Природа готується до зимового відпочинку, щоб навесні знову заквітнути і розпочати нове життя. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ. Нинішня зима буде теплою та малосніжною, прогнозують запорізькі синоптики. Кажуть, такою вона є вже протягом останніх 5 років. Таких суворих морозів, як були в 40-ві роки минулого століття, або сильних на початку 2000-х, поки не очікується. Останні 5 років 18 градусів нижче нуля було максимум. За словами метеорологів, минула зима виявилась однією з найтепліших, а цією будуть і сніг, і морози, але короткочасні. Температура очікується вищою, ніж середні багаторічні показники. За прогнозом синоптиків, суттєве зниження температури очікується вже з 3 листопада. А от снігу найближчим часом поки не побачимо. Температура знизиться в місті Запоріжжя. Значить, нічна від 0 до 5 градусів тепла, це 3 листопада, денна буде складати 5-10 градусів тепла. Далі буде поступове зниження температури 4, 5, 6 листопада. І вже 6, 8 листопада буде температура від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла вночі. І в день стовпчик термометра буде від 1 до 6 градусів тепла. Зима не буде дуже холодною. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому в мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.